Не чекайте, не скину я очі донизу. Я за все відповім, бо я вірю у це. Ви придали усіх за огидну відразу, яку кинули нашій свободі в лице. Ви гадаєте, вам все проститься? Та ні, не чекайте, не буде вам час. Утікайте за край, та нехай вам лиш сниться, як ви зрадили нас. Не забудемо вас, не на славу ми спомин будем ворушити, і не лаври одвічні пожнете од нас. Ви зганьбили країну, ви прокляті бандити, і зганьбили людей, хто повірив у вас. Але також побачать незрадливі є очі, що в країна повстане і знову убій. І буде вмирати наш ворог щоночі, бо Бог усе бачить і пробачить це їй. 13 вересня 2019 року, 15 година 26 хвилин. Руслан Юпин із циклу «Наболіла».